Уже понад місяць із браслетом стеження фігурант іншої гучної справи. Народний депутат восьмого скликання Максим Микитась. Цього тижня ДБР провело обшуки у його будинку. Що шукали? Чому компанія «Укрбуд», яку пов'язують із екс-обранцем, заморозила десятки об'єктів, у які вклалися 13 тисяч людей? Хто їх добудує? Чи у нас з'явиться нова еліта-центр? Розслідування Сергія Костежа. Ошукані інвестори. Фонд збирає гроші з лохів. Чому корпорація «Укрбуд» виявилася мильною бульбашкою? Саме головне, де гроші? Які оборудки ховалися за красивою рекламою? Взагалі нікуди вкладатися в нашій країні не можна. Та розкішне життя власників «Укрбуду». На що витрачалися гроші інвесторів? Ребята, які стоять за цими компаніями, розпоряджаються деньгами, як захочеться. Мітинг під офісом президента. Це інвестор одного з найбільших забудовників в країні – держкорпорації «Укрбуд». Вони вимагають депутувати їх квартири. Будівництво зупинилося на всіх 26 об'єктах компанії. Люди можуть лишитися і без грошей, і без житла. Раз, два, три, чотири, п'ять. І перші два вікна не мої, вторий два мої. Це один із будинків, який потрапив до зони ризику. А з ними Ганна, яка вклала гроші в квадратні метри. Їй довелося тікати від війни на Донбасі і жити на зйомних квартирах. Тепер же вона опинилася серед ошуканих інвесторів. Вложились в «Укрбуд», тому що він все-таки працював під вивіскою державної корпорації. Тобто, як би нам казалось, що це якісь гарантії. Абсолютно всі склонялись к тому, що дом не має ніяких проблем, компанія надіжна. Цей будинок корпорація будувала в незручному місці, як і десятки інших об'єктів. На перехрестях, в промзонах, без дитячих майданчиків. Та вони все одно приваблювали покупців. Поряд гучна дорога, заправка, обмаль місця для парковки, дитячих майданчиків та прогулянок. Але низька ціна на квадратні метри. Це робило житло «Укрбуду» соціальним і тому дуже популярним серед тих, кому воно дійсно необхідно. Наприклад, в цьому будинку продано вже більше 90% квартир. Тепер майже 40 тисяч інвесторів ризикують опинитися без своїх квадратних метрів. 13 тисяч квартир можуть не здати в експлуатацію. У нас дуже багато переселенців, учасників АТО, багатодітних сімей. Ми таких не знаємо, які вложили свої інвестиції ради того, щоб з часом отримати з цього якусь вигоду. За масштабом цей будівельний скандал може виявитися найбільшим в Україні за всі роки незалежності. Його вже охрестили другим еліта-центром. Чому ж велика компанія не може добудувати свої об'єкти? Експерти кажуть, величезна сума грошей просто десь зникла. Є там півтора чи скільки мільярда, їх там не можуть дорахуватися. Формально на будинках «Укрбуду» висить реклама державної корпорації. Акції компанії справді належить державі, але от гроші йшли не до держскарбниці, а в приватні кишені. Начебто це державна структура, але по факту це є десь порядка 100 афілійованих структур. Це ТОВКи, ВАТИ-ЗАТИ. Ці компанії поєднувало прізвище тільки однієї людини. Практично в кожній з них Микитась мав свою долю, частину, а той власник, або він, або навіть дружина. Є 50%, є де він кінцевим бенефіціаром був. Такі схеми називають фінансовою пірамідою. Інвестори перераховують внески за майбутні квартири в своєму будинку. Але фактично за ці гроші зводяться об'єкти, будівництво яких розпочалося раніше. Гроші розподіляються між численними фірмами-прокладками. «Укрбуд» – це бренд. Это бренд, которым все прикрываются. Но земли оформлены на одних юрлиц, дозвольная документация на других юрлиц, а продают готові квартири совершенно інші компанії. Ганна показує нам свій інвестиційний договір. Там дійсно вказаний не «Укрбуд», а зовсім інша компанія. Архітектор Віктор Глеба каже, це ознака того, що гроші пішли не до держкорпорації, а тому повернути їх інвесторам буде складно. Ви дали гроші, взяли товар. Квартира – це товар, не плутайте. А інвестиційний договір – це вкладання в те, чого нема.
Вони винесли свої гроші в те, чого нема, і отримали те, чого нема. Після того, як розгорівся скандал на поверхню, почали спливати факти, де ж могли розчинитися гроші інвесторів. Один з топ-менеджерів «Укрбуду» Олег Майборода показав розкішне життя Максима Микитася, якого пов'язують із корпорацією. Народний депутат минулого скликання жив на широку ногу. Это одна из последних машин Максима Микитася. Lamborghini Urus стоимостью 700 тысяч долларов была первая в Украине. Есть и бронированный Майбах за 600 тысяч долларов. Есть и Aston Martin за 300 тысяч. Та элитные авто не единое, на что йшли гроши. За словами колишнього соратника, Микитась витратив на свой будинок 160 миллионов гривень та придбав купу іншої нерухомості. Ось його межигір'я на площі в кілька десятків гектарів на мальовничому березі Дніпра. Тут і будинок, і сад, і власний тенісний корт. Хмизу у вогонь підкинув і пранкер Джокер. Він опублікував нібито переписку Микитася з партнерами. Там фігурують витрати на вибори, суди та політику. За підрахунками колишнього менеджера «Укрбуду», на все це Микитась витратив 300 мільйонів гривень. Але і це може бути лише квіточками. Член міської комісії з проблемних забудов Сергій Мельниченко вважає, мільярди доларів, скоріше за все, виведені в офшори. І один Микитась це робити не міг. Це безліч людей, фактично, це не те, що корумпована схема, це ОЗГ, організована злочинна група, угрупування. За його участю, а також участю його менеджменту. Чому влада закривала очі на аферу роками? Запитання, але поки без відповіді. З досвіду. Ще починаючи з часів далеких еліта-центрів, ні один з чиновників не постраждав. Але експерти кажуть, що «Укрбуд» далеко не єдина компанія, яка працює за сумнівними схемами. Тільки в столиці майже половина новобудов мають ознаки фінансових пірамід. У нас 40% недвижимости в Киеве покупать, к сожалению, нельзя ни при каких условиях. Вы не получите свою квартиру, либо получите годы спустя. На скандал вже відреагував ринок нерухомості. Через недовіру до забудовників почав падати попит на житло в новобудовах. Ця ситуація вже негативно вплинула на ринок. Чисто суб'єктивна імхо думка. Добудують. Те, що об'єкти «Укрбуду» все ж таки збираються довести до кінця цього тижня, заявив президент Зеленський. За це взявся інший будівельний гігант – «Київміськбуд». Але, на думку експертів, добудувати житло буде нелегко, бо «Укрбуд» часто порушував діючі норми будівництва. Державні будівельні норми, планування, чітко написано, житловий будинок, стільки-то квадратних метрів на одного мешканця, на майданчики, на озеленення, на припарковані автомобілі, на благоустрій, спорт і так далі. Нема? Нема. Нема. Вся ділянка забудована на 98% без ніяких майданчиків. Це не житло. А от хто і як буде добудовувати Шулявський міст у Києві, поки не зрозуміло. Цей підряд також був відданий «Укрбуду». Активісти кажуть, гроші, виділені на міст, намагалися використовувати для покриття проблем з житловим будівництвом. Чому вони так рвалися отримати швиденько гроші з Шулявського мосту та з інших державних навіть замовлень? Для того, щоб прокрутити ці гроші по будівництву житла, щоб затягнути нових інвесторів, ну, ту саму піраміду, вони би той міст ще робили 100 років. Колишній власник «Укрбуду» Максим Микитась вже є фігурантом кількох кримінальних справ щодо махінацій з нерухомістю та відмивання 200 мільйонів гривень. Цього тижня Держбюро розслідувань провело обшуки у нього вдома. Сергій Костеш, «Факти тижня».